Погули у вдячність водії, що працюють в одній із служб таксі України, 21 травня одночасно натиснули на клаксони під стінами медичних закладів. Вибрали такі, де найбільше навантаження через коронавірус. У Дніпрі це 21-ша міська лікарня. Вона спеціалізується на інфекційних захворюваннях. Координатор акції у Дніпрі повідомив, ніби таксисти у такий спосіб дякували у 24 містах України. У період найбільших обмежень вони часто підвозили лікарів, донорів, доставляли їжу в лікарні, тож бачили, який непростий у медиків труд. Чи відреагували у лікарні на гучну подяку, не знаємо, а водії швидкої, що якраз виїжджали з території закладу, погуділи у відповідь. Карантин якби закінчується, все якби більш-менш обійшлось, і наші водії, водії компанії все це час доставляли і лікарів на роботу, и развозили, помогали развозить продуктовые наборы людям, которые не могли передвигаться, не могли дойти до магазина. Вот все это выполняли наши водители, и большая им за это благодарность тоже. Вот. И от них, от водителей, от лица компании благодарим врачей за их работу.